Жіноча колекція Лі Купер, лот номер 2, в ньому 26 одиниць. Розпочинаємо перегляд. В кожному лоті будуть ось ці толстовочки, вони будуть в трьох кольорах – в червоному, в зеленому та в жовтому. Також в лотах будуть джинси, дуже хороші розміри, висока посадка. І будуть ковтинки та водолазки. Джинси. Висока посадка, високий зріст, ходові розміри. Ще одна толстовочка в жовтому кольорі. Може бути дві одиниці в жовтому кольорі в лоті. Ковтинка, довгий рукав. Розміри в лотах від XS до 2XL. Джинси. Класична, дуже стильна модель. Ковтинка. Гарний, дуже зелений колір. Ще одна толстовочка в червоному кольорі. Джинси. Класика і хороший розмір великий. Ще одна толстовочка в зеленому кольорі. Футболочка. Чорні джинси, висока посадка. Нагадую вам, що супер ціна 10,5 євро за одиницю. Це дуже крута пропозиція для такого бренду. Тому не зволікайте. Джинси в кольорі бургунді. Ще одна ковтина в зеленому кольорі. Вельветові джинси. Ось така ковтинка. Джинси. Ще одна толстовочка в зеленому кольорі. Брюки. Також в кожному лоті є піджак від Копкапін. Джинси. Висока посадка, класична така модель. І в кожному лоті буде ось такі дві еко-курточки, еко-косухи. І це вже не бренд Лі Купер, вони іншого бренду. І курточки – це в нас інший бренд. Це лот номер 2, жіноча колекція Лі Купер, в ньому 26 одиниць. По суперціні 10,5 євро за одиницю. Цей лот може бути саме ваш.